В якого мобільного оператора найшвидший інтернет в Україні? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Було дослідження, яке проводила компанія Окла, що під час тестувань у Водафона найшвидша загальна швидкість мобільного інтернету по даним першого півріччя 2024 року. Найвища середня швидкість завантаження – 26,8 МБ в секунду. Друзі, а як у вас насправді? Який у вас мобільний інтернет працює найкраще? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Якщо вам потрібна допомога по Еці, завітайте до мого YouTube-каналу та Еці-магазину. Є книги для новачків українською, російською, хто ще не читає українською, про просування Еці-магазину. Зверніть увагу ось на цей набір, акція на нього 5 книг. Та якщо вам просто потрібно Etsy SEO, книга Etsy SEO 2024. Всі книги оновлені в 2024 році. Якщо потрібна допомога, напишіть, будь ласка, ваше запитання під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Вам всього найкращого. Гарного дня!